До польського міста Лодзь прибули американські солдати в рамках підготовки до військових навчань НАТО, що відбудуться в червні. Містом проїхалися колони з 30 танків. Вони прямують на південь до Підкарпатського регіону, щоб тренуватися з польською армією. Мета операції – продемонструвати силу НАТО перед зовнішніми небезпеками, зокрема і з боку Росії.